ви дивитесь новини на UA Миколаїв. В студії працює Ніна Булах. Добрий вечір. Далі у випуску ви побачите. У Миколаєві поліція затримала групу людей, яка вимагала з підприємця 660 тисяч гривень боргу. Понад 200 спортсменів з різних областей України змагалися за звання кращого борця. На Соборній площі відбулось свято, весело сяють різдвяні зірки. У Миколаєві співробітники Департаменту стратегічних розслідувань спільно з працівниками слідчого управління Нацполіції Миколаївської області затримали членів організованого злочинного групування «Остера». Всі вони – жителі Миколаєва, віком від 25 до 42 років. Про це кореспондентам Суспільного телефоном розповіла речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Наталя Калиновська. Затримали членів злочинного угрупування, які займалися вимаганням з підприємців неіснуючих боргів. Саме під час передачі частини боргу їх було затримано. Безпосередньо організатора і трьох учасників затримали на одній з вулиць міста. Ще одного учасника було затримано в кафе, де він чекав на своїх так званих колег. Під час проведення слідчо-оперативних заходів було задокументовано факт вимагання з підприємця 660 тисяч гривень, за їх словами, боргу. У разі його відмови не обіцяли застосувати до нього фізичне насильство. Єдине, вони погодилися, що підприємець буде віддавати начебто борг частинами. І сьогодні під час передачі 250 тисяч у якості частини боргу їх було затримано. Наразі вони затримані у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення усім затриманим про підозру за статтею 189 Кримінального кодексу України, це вимагання, та в подальшому буде вирішуватися питання щодо обрання запобіжних заходів. У Миколаївському палаці спорту на проспекті Героїв України відбулись новорічні всеукраїнські змагання з греко-римської боротьби «Сніжинка». На трьох борцівських килимах розминаються понад 200 спортсменів з різних областей України. Це кадети 2003-2005 року та молодші юнаки 2006 та 2007 років народження. Шикування. Починається боротьба. Тренери вигукують підказки своїм спортсменам. Борці різних рівнів підготовки змагаються у вагових категоріях від 24 до 110 кілограмів. 9-річний Дмитро Єлейкін займається боротьбою 4 роки. Тренується в Миколаївській комунальній комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. В першій сутичці хлопець переміг. Розповідає, завдяки чому, та ділиться планами на майбутнє. Поєдинок пройшов уверенно. Двобій пройшов впевнено. Суперник був гідний. Я переміг. Мені допомогло його перемогти. Впевненість в собі і те, що мені підказував тренер. Я дуже люблю види спорту, де можна поїхати на Олімпіаду. Взагалі люблю подорожувати та займатися спортом. Тому я пішов на боротьбу, бо вона мені більш за все сподобалась. Перемагає в сутичці той, кому вдається покласти противника на обидві лопатки. Або перевага одного з суперників сягає 10 балів. Вони нараховуються за технічні прийоми та китки. Для дітей це вони підкреслюють свою спортивну майстерність. Діти на цьому турнірі виконують спортивні розряди. Ну і обираємо кращих з кращих і формуємо збірну команду області. Вони корисні, ти бачиш нових борців, своїх суперників, яких ти не бачив. Інтересно з ними поборотися. Олександр Грабован провіз спортсменів з одеського борцовського клубу «Гладіатор».
Це дуже корисні змагання. На них діти проявляють себе, демонструють свої навички. Бійцівські, технічні, характер, вольові якості. Тобто такі змагання, на яких зростають всі спортсмени, всі чемпіони. Через такі змагання проходять. Тому на таких змаганнях зростає наше покоління. В змаганнях передбачено 28 перших місць. На переможців очікують медалі, грамоти та подарунки. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Щедрівки, колядки, театралізовані дійства від творчих колективів міста та області. На Соборній площі відбулось свято. Весело святкують різдвяні зірки. Христос народився! Славімо Його! Колектив «Стожари» приїхав із села Ольшанське Миколаївської області. На цій сцені виступають вперше. Ми сьогодні приїхали сюди з вертепом привітати всіх миколаївців з прийдешними святами, побажати їм міцного здоров'я, підняти настрій. Віталій Хрипушин – один з учасників колективу «Стожари». Сьогодні виконує головну роль – звіздаря. Взагалі я українець. Виконую таку звіздар також, виконую не саму головну роль, але мені вона подобається. Мені подобається також виступати на таких сценах. Мені це приносить задоволення. Хоровий колектив «Городсвіт» виконує щедрівку «В небі зірка засіяла» та колядку. Коляд, коляд, коляда, в небі зірка молода, закотилась і в вашу хату, щоб вам заколядувати. Хай малий Ісус на сіні, що в темну ніч до нас прийшов, дарує вам надію, віру і любов. Ми дуже часто приїжджаємо на Миколаїв, по Миколаївській області, виступаємо, колядуємо, щедрівками. Марина Живченко, гостя свята, ділиться враженнями. Мені дуже подобається, настільки все. Мені дуже подобається, наскільки все дуже красиво, і я думаю, що в наш час, наші дні частіше і побільше потрібно таких ось подій для нашого народу, щоб просто душа відпочивала і співала разом з тими, хто виступає. Організаторка Наталя Баштова говорить, свято започатковане з 2017 року. У нас дуже багато аматорських колективів, які саме колядують, щедрують, показують наші традиції. Ми їх зберігаємо, ми їх продовжуємо. І сьогодні на цьому святі всіх шанувальників ми запросили, які дійсно шанують наші українські традиції. На святі виступали 25 творчих колективів Миколаївщини, говорить Наталя Баштова. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому в мене все. Я бажаю вам вдалих вихідних та гарного настрою. До зустрічі в ефірі.